Відсьогодні школи Дніпра переходять на дистанційне навчання. Онлайн-уроки, зокрема, впровадили для учнів з 5 по 11 класи. Молодша школа поки що навчається у звичному режимі. Обмеження триватимуть щонайменше тиждень. Однак окремі молодші класи, де більшість дітей хворіє, все ж закривають. Першокласниця Маргарита, наприклад, навчається вдома вже тиждень. Каже, хоч і сумує за друзями, однак уроки вдома робити цікавіше та зручніше. В школі дуже довго треба сидіти. От. А вдома можна стоя, лежа, хоч читати там, лежа, стоя, сидя. В будь-якій позі. А от четвертий клас, в якому навчається Вікторія, ще тримається. Діти відвідують школу, утім, неповним складом. Віка ж сидить вдома, бо тільки перехворіла. Аби не відставати від однокласників, програму опановує самостійно. Мені здається, краще вчитися в школі, тому що там об'ясняє учитель, і він якби розповідає, зрозуміло. А вдома ти повинен сам уже зрозуміти, як там. І ти можеш зрозуміти не так, і потім все піде не по плану. Разом із дівчатами вдома і мама, саме вона організовує дистанційне навчання та дозвілля дітей. Пані Анна зізнається, поєднувати все це доволі складно, тому розробила дітям чіткий графік. Зранку уроки, після обіду вільний час. А дома, чтобы настроить детей на то, чтобы они учились, ну, это надо очень много сил. Это надо много очень уговоров. Ну, давай там две странички почитаешь, посмотришь мультик или еще что-то такое. Понятное дело, что пусть бы ходили в школу, но чтобы было меньше болезней. В управлінні освіти щодня фіксують погіршення епідеміологічної ситуації в школах. На сьогодні ковідом хворіють майже 500 вчителів та 1500 учнів. Тож в мерії не виключають ймовірність дистанційного навчання і для початкових класів. У початкових класах теж діти хворіють на ковід. І якщо там буде відсутнє 50% дітей, які були в контакті по ковіду, то також ці класи початкові можуть іти на самоізоляцію. Через велику кількість хворих окремі класи та навіть 4 школи у повному складі довелося відправити на карантин. Не йдеться навіть про дистанційку. Хворіє велика кількість дітей і проводити уроки, як проводити уроки, коли діти лежать з температурою і хворі. От на цей час для них просто призупиняють освітній процес терміном на 7 календарних днів. Не всі діти вдома під наглядом дорослих. Більшість школярів залишаються в оселях самі. І тут же слід згадати про безпеку їхнього життя. Представники екстрених служб радять обговорити цю тему у родинах. Пояснити їй, які з предметів або приборів можуть нести для неї небезпеку. Розповісти про основні заходи пожежної безпеки, також вивчити номери екстрених служб і розповісти про порядок дій у разі виникнення пожежі. Правоохоронці своєю чергою нагадують батькам про їхню відповідальність за вчинки дітей. Діти до 14 років, за них відповідають батьки. У випадку, якщо щось станеться, або діти вчинять якесь правопорушення, за це будуть відповідати батьки. Поки що дистанційне навчання триватиме до 9 лютого включно. Утім, вирогідність, що його подовжать, наразі не відкидають. Софія Куценко, Сергій Озеров, Денис Єлисаванко. Новини 11 каналу. Мене звати Софія Куценко, і я вдячна, що ви з нами. Більше новин шукайте на нашому Ютубі, Фейсбуці і Телеграм-каналі. Ставте лайки і приєднуйтесь до обговорень. Ми працюємо для вас.